Власник танкера «Делфі» має розпочати роботи з демонтажу судна не пізніше, ніж 28 січня. До такого висновку дійшли під час засідання робочої групи з ліквідації наслідків катастрофи, що сталося 22 листопада минулого року біля одеського пляжу «Дельфін». В іншому разі за справу візьметься держава, та для цього потрібен висновок Держекоінспекції. Сроки сейчас установит капитан морского порта в рамках своей компетенции и в рамках заключения экологической инспекции будут установлены финальные сроки выполнения работы. Мы предполагаем и ожидаем, что эти сроки не должны превышать срок 3-3,5 месяца. Наразі є два варіанти розв'язання проблеми. Обидва обійдуться у чималу суму – 25 мільйонів гривень. Первый вид решения – это разборка судна, его ликвидация и вывоз металлолома. Это первый. На эти операции по предварительным оценкам минимум потребуется срок 100 дней. Минимум. 3 месяца. Другий варіант – залатати пробоїну, перевернути судно і відбуксувати його. Нагадаю, на початку січня цього року стало відомо, що судновласник планує відбуксирувати в порт танкер «Делфі», аби поставити його на ремонт. Початковий план – прибрати танкер до нового року – реалізувати не вдалося. Все через шторми на морі та труднощі у підборі водолазів для роботи на об'єкті.